televize HB in Havlíčkův Brod. Obrazové informace z vašeho nejbližšího okolí. Televize HB in Havlíčkův Brod. Digitální technologie, výroba dokumentů, reklamy a zpravodajství z regionu Vysočiny. У невеличкому місті Гавлічков Брод у Чехії активно розвивають танцювальну аеробіку. Фізичних вправ під музику навчає молода, проте досвідчена тренерка. Займається з дітьми 5 років, два з них у BM фітнес-клубі. Переконує, для досягнення хорошого результату необхідні поступова підготовка і повний комплекс занять. У нас немає прийомні období, який триває місяць. Під час свят у нас є підготовчий період, який триває протягом місяця. Потім ще місяць і лише тоді ми зосереджуємося на програмі, аби було все так, як треба. У міжсезоні я намагаюся поєднати всі види спорту, такі як плавання, біг, аби дівчата покращували фізичну форму. Сила і гнучкість – ось на що ми орієнтуємося в нашій програмі. Чеські голки опановують деякі способи плавання, вивчають різні техніки. Також мають уроки в залі. Загалом займаються 4 рази на тиждень. Наразі готуються до міжнародного змагання. Дівчата знають, шлях до перемоги зовсім нелегкий. Тішимося на ту атмосферу. Я хочу відчути ту атмосферу. Сподіваюся, що ми виграємо. Я цього дуже чекаю, але це буде важка робота. Доufаємо, що обгаємо. Я сподіваюся захистити титул чемпіона світу, який ми здобули у 2012 році. Але боїмося великої конкуренції з Росії. Навчатися танцювальної аеробіки задоволення не з дешевих. Щороку батьки витрачають чимало коштів для того, щоб їхні діти займалися улюбленою справою. Не мам то уповне чесне спочатку. Але мислим си так нецо колем 20 тисяч. Я точно не підрахую, але думаю, що витрачаємо близько 20 тисяч крон на рік. Та це не беручи до уваги витрат на те, щоб дістатися на заняття чи на змагання. А ще платимо за додаткові уроки перед чемпіонатами. Переважно перед заводи. Та все ж таки чехи повністю розділяють захоплення своїх чад, радіють за їхні перемоги, не залишаються байдужими під час спортивних поразок. Допомагають як можуть. Так я си мислим, що про голки конкретно, про наше... Je to ideální. Já думаю, що для наших дівчат аеробіка є ідеальним заняттям, бо вони радо танцюють, люблять танцювати під музику. Це хороше поєднання, бо вони мають відповідну підготовку і вчаться координувати свої рухи. Плюс це весело. Takže je to baví. Jelikož si dcera tento koníček vybrala sama, protože začíná... Дочка вибрала собі хобі сама. Почала займатися ще коли була маленькою, а потім вчителька вибрала її у свою команду, тож ми допомагаємо їй. Самі живемо в селі, а там невеликий вибір захоплень. Тому з маличку їздимо сюди і підтримуємо дочку. Адже аеробіка – це її. Завдяки колективній роботі займатися у BM фітнес-клубі цікаво і весело. Енергійна музика і непрості комбінації рухів – ось що приваблює в танцювальній аеробіці. Зараз команда продовжує готуватися до міжнародного чемпіонату. 8 дівчат віком від 11 до 13 років представлять своє шоу вже наприкінці жовтня в столиці Чеської Республіки. Для літньої школи журналістики Андріана Кофель.